За минулий рік кількість одеситів, які звернулися за фінансовою допомогою, збільшилася в рази. Так, за 11 місяців розглянули майже 9 тисяч заяв громадян. Ось тільки у 1652 з них довелося відмовити. Ну а загальна сума фінансової допомоги склала майже 31 мільйон гривень. Розмір середньої допомоги, яку отримують наші одесити, вираз з 2878 гривень в 16-му році до 3384 гривень в 17-му році. Від виплат матеріальної допомоги перейшли до інших цифр – бюджету. Минулого тижня Одеса отримала перші кошти за кредитом від міжнародної організації «Нефко», які повинні піти на заміну ліхтарів і ламп. Згідно з угодою, сума складе 10 мільйонів гривень. З них місто отримало вже майже 3 мільйона. За даними Департаменту фінансів, 2,5 мільйона підуть Департаменту охорони здоров'я. Решта суми кредиту – КП «Міськсвітло». Це якби от то начало нашого співробітництва з цією міжнародною організацією фінансовою. Это для нас очень важно. Это первое, на чем акцентировать внимание я хотел бы. И второе, о том, что деньги, которые пойдут на приобретение данного кредита, на внедрение наших программ энергоэффективности. Далі обговорили відсутність опалення в одній з міських лікарень. Як виявилося, в поліклініці номер 5 вже кілька днів немає тепла. Систему відключили у зв'язку з проведенням експертизи для капітального ремонту. Там длительно проводиться експертиза смітної документації на проведення капітального ремонту. Но у вас є примірні там дати, коли це буде закінчено? Я в п'ятницю зустрічався з підрядчиком, вони говорять, достатньо швидкими темпами, вони повинні на цій неділі все це зробити. Торкнулися і найбільш болючі для нашого міста теми – прибудов на фасадах історичних будівель. Так, багатостраждальний будинок на вулиці Преображенській, 1, нарешті позбудеться від мансарди, яку побудували самовільно. Ось тільки демонтажем доведеться займатися мерії. На цій неділі необхідно закінчити нам и убрать этот чердак, ну, совместно с Приморской администрацией. Мы будем убирать, мы будем убирать его. Ну, придется нам убирать уже, хозяин спрятался. Але якщо в цій ситуації забудовник сховався і не захотів нічого робити, то з парканом біля школи номер 55 вийшло цілком інакше. Кілька десятків активістів самостійно вирішили демонтувати паркан навколо установи, який, на їхню думку, побудований незаконно. Ось тільки місцеві жителі тепер просять захистити їх від свавілля і постійних погроз з боку так званих громадських діячів. Не об'ясняється причина. Просто його не буде і все. І якщо потрібно, ми будемо поджигати школу, ми будемо ламати школу. Тобто звучить ось так. Це люди, які вчаться в нашій школі. От один із них, який, собственно, привів в суботу цих от дітей, по-другому я їх назву. У нього дитина в першому класі. Що він сказав? У нього дитина вчиться у нас в школі в першому класі. Тобто він не скриває себе абсолютно. Він просто знає, що він абсолютно безнаказаний. Ми, як батьки, ми просимо їх, захистіть, будь ласка, нас. Також представник батьків учнів 55-ї школи запевнила, що вони вже писали понад 40 заяв в поліцію. Але реакції там не було. Мера Геннадія Труханова ситуація дуже обурила. Він попросив профільних чиновників подати заяву, особисто відстежувати ситуацію і не допустити подібного.